їдемо. Привіт. Ми їдемо до ортодонта. А та? Та, їдемо на Лавандівку. Йдемо зараз на маршрутку. І якщо я ще встигну... Трактор. І якщо я ще встигну, то попаду на привокзальний базар. Я там хочу подивитися на купальник, бо я ще досі не знайшла купальника. І подивитися на купальник. Якщо встигну, бо мені потрібно вже десь половина сьомої бути в Винниках. Златка йде до логопеда. Так, ми з собою зразу зошит взяли, щоб не заходити додому, а зразу піти. Надіємося, встигнемо. Печення? На? Печення. Угу. Куди Златусь? Тут Арсенові інтересно дуже сильно. Даю. Там от діти стоять. Зараз даю питочка. І їм там щось показують. Там сигналять. Так інтересно. Вже не сигналять, а так класно сигналить, якщо. Ні, не раз. Не той. Зараз? Ні, взагалі, Злата. Це ні. Ні, але зараз буде все брудно. Ми чекаємо, стоїть одна, друга і не їде. А ми наблюдаємо, що там діти роблять. Я не встигла. Я витягнула телефон, щоб включити камеру, показати, як вони сигналять класно. Поки я витягнула. Вони вже то. А ти якраз пішла за водою в магазин. І вони сигналили. Та просто сигналили. О, діти туди машину заходять. Я думала, що там більше плюсків є. Нічого нема. О! Ні, було сильніше. Отак. Клас. А я хотіла якраз камеру виключати. Добре, що ти виключила. Як цікаво. Вивію. Так. Злата каже, я теж так хочу. А я не знаю, що вони там роблять. Там багато дітей ось там тої сторони. Все, вже не включають. Але перед тим ще було голосніше. А ви діти з батьками. А чого не з батьками? Та й не знаю. Ми там ще дуже маленькі. Ці масці неможливо маршрутці вдихнути нормальне повітря. Маршрутці така жара, ми чуть не зіжарилися. Зато Злата собі поспала. Арсен не спав в автобусі. Так, Арсен не спав в автобусі, бо він спав вдома. А Злата собі виспалася. Все, ми тепер йдемо на другу маршрутку. Нам тепер треба на Лавандівку добратися. Я от тільки що таке побачила. Ми йдемо через привокзальний, а тут в більшості дуже багато завжди є циганів. І стоїть і три дівчини, і одні напихають під живіт якусь кофту. Що? Ну, типу, щоб коли вони прийшли проситися. Що, Арсене? Добре. Ну, тобто, накладаю собі там якусь кофту чи ще щось типу, під живіт, щоб було, ну, типу, понятно, що вони вагітні. І так йдуть потім просити гроші. І всі люди думають, що вони вагітні, шкодують їх і дають якісь пару копійок. Якщо чесно, якщо було в шоці, я стою, вони ж так сміються і підкладаю собі там якусь кофту. Чи що то було. Попридумували собі всяке.
ми завели Златку на підготовку, а самі йдемо до АТБ. Потрібно продукти купити. Треба зайти в м'ясне, щось купити або рибу. Що зараз придумаємо? Я так не вибрісила. Поліція? Так. Там? Тут? Тут такий ковшин великий. І класний. Яка її ціна зараз? Здається, це. Ану. Ні. А, оце. 149 гривень. Так. Такі кружечки гарні. Оці. Така решітка, але така маленька. 119 гривень. Поша, якісь є. Арсена тут очі розгубилися, він не знає, до чого доторкатися. Ми тут прийшли в такий магазин. Дивимося, що тут є. Чекай, я буду 500. Чекай, бо я не бачу з тої сторони. Ні, 700 гривень коштує. Пам'ятаю, як вони ще були по 500 з чимось. О, ролики. Всякі поїльники. Ролики класні, ці для дівчаток, такі. Камера знову не передає колір, такий більш насищений колір, такий. Такі всякі є по 525 гривень, 125, 460, це нормальна ціна, адекватна, тому що от є і по 1000 з чимось. Що? Всякі горщики. Що, ти там бібі побачив? Так, оді. Такі всякі. Оді. О, бібі. А це нам бібі. О, Міньйон. Свинка Пеппа, Мікі Маус. О, Арсенові цікаво. Такі лялечки. Отакі. Тобі цікаво? Тобі він тут. Тут є? Тобі він. Ну, але то не можна брати. Ходи, ходи. А? Ні, то ще не час за нею йти. Де? Куди, Арсене? Арсене. Віу, віу. О, Арсена віу, віу. Арсена віу, віу. Куди? Ні, то ти ходи. Куди? Ні, ти ходи. Ми вже виходимо, де? Ну ні, в тебе є мотоцикл. Ні, в тебе є мотоцикл. Ходи, ходи. Ходи, йдемо. Так, що ми сьогодні купили? Ми купили яйця, купили черешню, клубнічку, хліб, боже, маргарин, чай оцей, просто чорний, банани, потім цукор. От таке молоко з бананом, сирочок, цей дуже любимо, потім кефір, лимони,
купила печінку, того разу купила телячу, буду робити такі відбивні. Потім купила, тут не видно за кульками, гумілки. Потім купили от таку АТБ сушку для вилок, там, для ложок. Златі купили от такі окуляри для плавання, теж в АТБ. І таку, отакий органайзер, зараз покажу. Так він. Він тут розкладається ще. Отак ставиться на раковину, так можна мити фрукти, там чистити картоплю. Я вже ставила на раковину, якраз підійшло. Класне. Так, і він так складається. Зараз попробую. А ні. Отак. Зараз. І отак. Тут для ножів можна. У мене лак. Я лаком помазувалася. Такий. Ми коляску продали. Тепер наша колясочка, ну як, вже не наша, відправилася Івано-Франківськ. Тож отак-то. Тепер буде, вона каталася Івано-Франківську. Їду додому. Мені ще треба купити по дорозі масло і сметану. А то я забула. Я так хочу, собі зараз роблю клубніку зі сметаною і дітям, або якийсь коктейль, щось зараз придумаю. Андрій мені тут таку смакоту купив, таким морозивим, і воно таке смачне, мені дуже сподобалося. Мої вже повлягалися спати. У мене тут ще Маша включена. І мене щось так болить голова, тут тисне. Чи так погода міняється, чи що, я не знаю. Я випила таблетку, надіюся, мені стане легше. І буду вже йти лягати спати. Тож всім доброї ночі. Дякую за ваші перегляди, за ваші хороші і теплі коментарі. Тож всім до нових зустрічей і всім па-па.